Святий подружжя там благословив. Благослови рабів твої боці, Миколу і Ніну, що в цей день приносять тобі благодарення за все, що ми одержали від тебе під час 40 років свого подружнього життя. Благослови їхні ходи і сходи, нор, добрі життя їх, прийми він всіх у царстві твоїм, пригаючи їх чистими, непорочними і бездоганними. На віки віки. Святий.